Як відомо, Верховна Рада України підтримала законопроект президента про підвищення з 1 вересня 2020 року мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Далі з 1 січня 2020 року мінімалка зросте до 6 тисяч гривень, а з 1 липня 2021 – до 6 500. Зростання мінімальної зарплати також передбачено у 2022 і 2023 роках. Це рішення викликало в суспільстві неоднозначну реакцію. Звісно, деякі підприємці почали скаржитись на появу додаткових витрат. Натомість представники уряду заявили, що незначне підвищення мінімалки всього на 6% буде майже непомітним для представників бізнесу. Зрозуміло, що перед місцевими виборами Володимир Зеленський хоче укріпити свій імідж захисника інтересів народу, який суттєво похитнувся. Особисто мені далеко не все подобається з того, що робить президент, особливо не подобається його кадрова політика. Але все ж таки, давайте розберемося, треба чи не треба підвищувати зарплату. По-перше, на вітчизняних підприємствах питома вага зарплати у структурі вартості продукції доволі незначна. Провідні економісти вказують, що основними витратами підприємств є матеріали, комунальні платежі та податки. Тому зростання зарплат не може бути головним чинником прискореного зростання цін та інфляції. По-друге, в Україні вже багато зроблено для зниження податків. Зокрема, майже вдвічі було зменшено єдиний соціальний внесок, що нараховується на фонд зарплати підприємств. За світовою практикою, зменшення податків через 2 роки сприяє значній активізації економіки, так званому економічному буму. Але в нашій країні економічні закони чомусь не діють. Якщо порівняти наші податки з податками в розвинутих країнах, то вони невисокі, подекуди навіть менші. У країнах Західної Європи нормальним рівнем прибутковості підприємств вважається 10-12%. У нас же з таким рівнем прибутків ніхто не хоче займатися бізнесом. Очевидно, що зарплати у наших працівників нижчі через те, що вітчизняні підприємці беруть собі більшу частину прибутків. На середніх та великих підприємствах спеціально навчені економісти постійно вишукують резерви для зменшення витрат. Одним з таких резервів є економія фонду зарплати. Тому зарплату завжди збільшують неохоче. На практиці збільшення зарплати на українських підприємствах тягне за собою скорочення працівників зі збільшенням навантаження на тих, що залишилися. Все робиться для того, аби загальний фонд зарплати не зростав, бо одержувати менші прибутки наші підприємці не згодні. Оскільки вітчизняний бізнес добровільно не хоче збільшувати зарплати, чи не єдиним способом змусити його до цього кроку є збільшення мінімальної зарплати. Тоді хочеш не хочеш, а таки доведеться підвищувати зарплату. Причому не лише мінімальну зарплату малокваліфікованих працівників, а й зарплати більш кваліфікованих. Адже професіонали не стануть довго терпіти відставання у зростанні своїх зарплат. На думку добросовісних роботодавців, розмір теперішніх ставок кредитування та податків зараз не є критичним. Тому зарплату потрібно поступово підвищувати в масштабах всієї країни. Але не різко, що й відбулося зараз. Бо різке підвищення зарплат призводить до інфляції. Середня зарплата в Україні становить приблизно 10,5 тисяч гривень. У не дуже розвинутих регіонах, в тому числі на Кіровоградщині, вона не дотягує до 9 тисяч. Після вирахування податків працівнику на руки виплачується 7 тисяч або навіть менше, адже середня зарплата складається з більшості малих зарплат і меншості дуже високих. На 6-7 тисяч гривень можна прожити, але ніколи не назбираєш належну суму на придбання автомобіля або на придбання житла. Цих грошей не вистачить і на відпочинок за кордоном. Не випадково, що багато людей шукають роботу на чужині. Так, лише за половину 2020 року з Кіровоградщини на заробітки виїхало близько 700 чоловік. Але ці статистичні дані доволі неточно відображають загальну чисельність гастарбайтерів. Насправді їх значно більше. В результаті брак кваліфікованих працівників зараз є однією з найбільших проблем багатьох підприємств та закладів сервісу. Навіть у столиці, куди в пошуках роботи їдуть з усієї країни, підприємці скаржаться, що не можуть підібрати собі персонал, оскільки пропоновані ними вакансії не влаштовують шукачів роботи за рівнем зарплати. Основна причина відмови – трудова міграція працездатного населення у сусідні європейські країни, де платять більше, ніж у нас. Позитивним наслідком трудової міграції є зменшення рівня безробіття. Зокрема, у Кіровоградському міськрайонному центрі зайнятості до пандемії коронавірусу на одну посаду претендувала менше однієї особи.
Зараз же претендентів побільшало до 5 осіб, із загальною кількістю безробітних – близько 3 тисяч. Але дефіцит кадрів поки що не дуже позначився на пропонованих зарплатах. Роботодавці кажуть, що підвищення зарплат призведе до падіння попиту на їхню продукцію внаслідок її подорожчання. Але хто ж купить вітчизняні товари, якщо у споживачів буде недостатньо грошей? Навпаки, висока платоспроможність населення завжди сприяє розвитку бізнесу, бо заможні люди можуть дозволити собі придбати не лише товари першої необхідності. Таким чином, надмірна бережливість представників бізнесу, іноді навіть надмірна скупість, призводить до уповільнення темпів економічного зростання в нашій країні. З огляду на те, що особливі перешкоди для міграції робочої сили з України зникли, звісно, якщо не враховувати епідемію коронавірусу, то з України на заробітки щороку виїжджає близько 5 мільйонів чоловік. Якщо відтік робочої сили триватиме такими темпами, невдовзі в нашій країні нікому буде платити податки та наповнювати коштами пенсійний фонд. Виїжджати з України людей насамперед спонукають незадовільні економічні умови життя. А водночас важливу роль у прийнятті рішення про виїзд мають кращі умови праці та більші перспективи щодо реалізації власних можливостей. Навіть з порівняно передових підприємств робітники виїжджають за кордон. Адже висока зарплата – не єдиний критерій для задоволення потреб людини. Для молодих людей Європа є дуже привабливою, оскільки там живеться набагато краще, ніж у нас, і тому що там більше порядку. Наші люди давно усвідомили, що в Україні не знайде щастя. За кордоном працює зараз близько 7 мільйонів громадян. Ці гастарбайтери є невід'ємною частиною нашої економіки і навіть політики. Якби держава чинила перепони для їхнього виїзду за кордон, то в Україні був би дуже високий рівень безробіття. А це, безумовно, збільшило б політичну нестабільність. Тому представники влади сприяють виїзду людей також із метою збереження своїх посад. До того ж, надходження валюти від гастарбайтерів вирівнює платіжний баланс України. Річні валютні надходження від заробітчан можна оцінити на рівні близько 8 мільярдів доларів. Це приблизно п'ята частина усіх валютних надходжень нашої країни. Трудова міграція є дуже складною проблемою, і держава повинна нею предметно займатися, а не лише казати «їдьте за кордон, якщо вам тут не подобається». Так не повинно бути. Ми невпинно втрачаємо людський і науковий потенціал. Насамперед втрачаємо молодь, майбутнє нації. Існує багато способів для утримання кваліфікованих кадрів вдома та повернення їх з чужини. Найголовніший з них – підвищення зарплати. З огляду на те, що представникам бізнесу дуже складно зважитись на кроки, які знижують їхні прибутки, єдиним виходом є примусове законодавче підвищення мінімальної зарплати. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. У коментарях обов'язково напишіть свою думку з приводу підвищення зарплати.